Таким побачили Ізюм журналісти одразу після деокупації. Сліди від обстрілів зяяли, немов живі рани. А ще згарища після пожеж, які нікому було загасити. І все навкруги, навіть саме повітря було сповнене болем. А це вже літо 2023-го. Хоча шрами від снарядів нікуди не поділися, на центральній площі квітнуть троянди і виграває фонтан. Та крок далі, до житлових мікрорайонів, і серце стискається від нагадування про страшні обстріли. Офіційно пошкоджено 80% будинків. Такі, як ось цей, на вулиці Пам'яті. На нього рашисти скинули авіабомбу. Відновити неможливо. Але тут ми поруч з тим, це 9 будинків теж потрапили в програму на капітальний ремонт. І ще 4 будинки у нас зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація вже. Ітого 22 будиночки ще в цьому році планується розпочати ремонтні роботи. Допомагають і держава, і благодійні фонди, і волонтери. А до цього вікна були забиті хто як міг. Були забиті USB, були забиті клійонкою, люди утеплялися як могли. Минулої зими, згадує пані Олена, яка живе в цій 9-поверхівці, централізоване тепло їм так і не дали. На ту мить повернулося дуже мало людей. І тому ми не могли перевірити систему отоплення і включити опалення було. Дуже неможливо, опасно. Рятувалися обігрівачами. Цього року, запевняють у мерії, тепло подадуть у половину багатоповерхівок. Ми закупили 10 котелень. 3 вже поставлені. Вони будуть обслуговувати 9 будинків багатоповерхівок. Ще 7 очікуємо. Тож в Ізюм повертаються люди. Нині тут вже 23 тисячі жителів. До війни було 49 тисяч. Районна лікарня після обстрілів практично зруйнована. Все, що можна було винести, окупанти викрали. Навіть проводку зі стін вирвали. А томограф, який встиг пропрацювати до війни лише місяць, розтрощила бетонна плита після бомбардування. Нам встановили новий комп'ютерний томограф, більш сучасніший, ніж той, що у нас був. Працювати з новим апаратом вчиться пан Андрій, ізюмський лікар. Він повернувся із Західної України, попри всі пропозиції лишитися. Дома краще. І так вирішила половина лікарів. На даний час у нас відкрите відділення хірургічне, травматологічне, терапевтичне. Також працюють лор-лікарі, офтальмологічна служба, функціональна діагностика, УЗІ. Ендоскопія, стоматологи, жіноча консультація. Думають ізюмчани, чим зайняти своїх дітей, яких тут все більше. У місцевій дитячій бібліотеці хочуть зробити для них хаб. Дитині ніде піти, ні садика. У мене дитина, дочка, плаче, буває, бо що скучає за дітьми. Тут буде збір дітей, діти будуть взагалі спілкуватися, займатися. Буде комп'ютерний клас, електронна бібліотека. Дитяча і доросла бібліотеки пошкоджені після авіаудару по сусідній площі. Книжки, які викинуло на вулицю, люди збирали на розпал, рятуючись від морозів. Але українську літературу зберегли, навіть від окупантів, які на неї полювали. Книги ми їх з переднього фону нашого фонду ми їх заховали і таким чином ми їх зберегли. Залу бібліотеки відновлюють за кошти, які зібрав відомий італієць, онук письменника Джані Родарі Марко. Це я малюю мавку. Це сучасний мультфільм, про мавку цей. А поруч з мавкою будуть намальовані козаки. Та головна проблема для тих, хто повернувся – відсутність роботи. Держслужбовці, які були і приїхали, і досі працюють, медики, всі інші, а всі, хто був на заводі, хто був ще десь, залишилися незадіяні. Відновитися буквально з попелу і дати роботу іншим намагаються підприємці. Руслана із батьком до війни мали 2 крамниці, та після окупації лишилися ні з чим. Пограбували все, і дім, і товар, повністю все. Вдома познімали навіть плінтуса. 3 місяці тому дівчина повернулася до Ізюма і почала з батьком все з нуля. Завдяки тому, що батько в цьому бізнесі вже дуже багато років, в нас є наші постачальники, в нас багато планів, в нас багато ідей, багато натхнення. Люди, які повертаються до рідного Ізюму, налаштовані оптимістично. Щоденною працею вони вичищають сліди мороку, який принесли на їхню землю росіяни. З Харківщини Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».